квест-містом. Цими вихідними криворіжці прокачували тіло і розум шляхами велоквесту «Залізна логіка». 9 команд, 5 локацій та більше 15 кілометрів – все заради екстремальних відчуттів та розваги. Парки Мершавцева та Гагаріна, театр Шевченка, пам'ятник Калнишевському. У кожної команди свій старт і маршрут, аби дістатися відповідної точки на карті. Велолюбителі розгадували математичні ребуси та шукали коди. Рівень складності завдань та візуальних інструкцій організатори розрахували за віком. Час проходження зазначеного маршруту, штрафи за допомогу та здобуті додаткові бонусні хвилини за цими критеріями обирали найкращих. Призери отримали ексклюзивні крафтові медалі, усім гравцям вручили сертифікати. Це вже третій квест містом, організаторами яких є відома криворізька велородина. Ідея цього вікенду на колесах належить Олені Дубовій. Квест «Супер» – це вже наш третій квест цієї команди. Це наше перше завдання. Екстриму очікуємо. Денис Дубов провел до этого два квеста. Я в них впервые поучаствовала, первым во втором. И после второго, через два дня, ночью мне не спалось, и я решила срочно, я тоже хочу сделать квест. При этом женщины еще ни разу квест не делали, делали всегда мужчины. Я как будто проживаю какую-то другую жизнь, потому что ты делаешь то, что ты в обычном состоянии на это не способен. Куда-то залазишь, куда-то бежишь, командная работа абсолютно другая. И захотела такое сделать для ребят.